На території молодіжного парку представники Хмельницького центру профтехосвіти сфери послуг готуються роздати 5 тисяч вареників з вишнями. Їх зможуть скуштувати всі охочі. Проводиться святкування традиційного українського свята, скажімо, Івана Купала. І сьогодні воно продовжується в місті Хмельницькому. Традиційно вареники завжди любили і в це свято саме куштували вареники з вишнями. Охоче робилися ці вареники, скажімо так, і їх дуже-дуже багато, тому всі бажаючі зможуть їх скуштувати. Звичайно, це трохи кропітлива робота, це з тістом робота, муторна трохи. Якщо велика кількість вареників, то це, звичайно, трішки важко. І ну, за те, який результат, вони завжди виходять смачними і люди радуються.